Виставку «Сім життів жінки» Ольга Горбачова позиціонує не як світську подію, а як творчий і навчальний захід. На ньому співачка не лише представила чорно-білі світлини, які демонструють безліч ролей жінки, а й поспілкувалася з хмельничанками на вічні теми – про кохання, щастя, материнство, жіночу силу та самореалізацію. Говорили про те, як зберегти рівновагу між усіма обов'язками вдома і на роботі, знайти баланс між саморозвитком, коханням та сімейним життям. І при цьому не втратити сили, енергію та натхнення, які потрібні для створення гармонії у всьому. І в мене лекція дуже-дуже практична. Там конкретно по пунктах говориться про те, що ми маємо зробити в кожному житті жінки, аби гармонійно реалізуватись. Ми розподілили такі ці життя жінки за такими назвами, як господиня. Ну, це наше життя в побуті, життя в контакті з задоволенням. Ми назвали це життя жінки коханка. Це наша соціальна реалізація, життя жінки як партнера, наше сердечне життя, життя жінки як дружини, матері і доньки, наше творче життя як музи і наше інтуїтивне і духовне життя – це творець свого життя. Понад сотня хмельничанок, відвідувачок заходу, не приховували свого захваду від світлин та лекції. Мені подобається ця людина як творча особистість, і мені здається, буде чудовий вечір. Кожна фотографія є особливою і розказує про жінку з різних боків. Вона описує, ділиться своїми набутими досвідом, дає рекомендації, як справлятися з тими чи іншими ситуаціями. Бути жінкою складно, підсумовує Ольга Горбачова. Та переконана, що кожна унікальна. І її щастя лише у власних руках. Бути жінкою – це неймовірно цікаво. Насправді складно. Про це дуже захоплююче. В якомусь віці ти несеш сексуальність і краса домінує над всім. В якомусь віці ти вмієш дуже сильно кохати. Це відкривається ця можливість тільки з віком. Ну, а вже в більш поважному віці в тобі відкриваються нарешті твої якісь екстрасенсорні можливості бачити ясно свій шлях, показувати свою мудрість світу.